ранку. У нас спокійний сьогодні ранок. Володимир, крім того, що він досліджує протести, також протягом впродовж останнього часу було опубліковано декілька, скільки статей було в Guardian? Дві. Декілька матеріалів у впливовому виданні британському Guardian, зокрема про роль праворадикальних сил Майдану з такими закликами відмежуватися до демократичних сил, відмежуватися від радикальної правиці. Я скажу, що в нас декілька тем, ми будемо зокрема, розділимо їх. Я все-таки, як до соціолога спершу запитаю, ти моніториш протести вже, я знаю, ми запрошували Інна Совсун, директор вашого центру, була в нас, ви досліджували українські протести, такий тривалий час. Чим особливі, що нового зараз з'явилося, на що варто звернути увагу в українському протесті сучасному? Чим він особливий? Ну, ми почали моніторинг з кінця 2009 року, і, ну, власне, можемо казати про цей період. Ну, те, що ми зараз бачимо, це абсолютно безпрецедентні протести. Я маю на увазі Євромайдан і всі далі події, які далі відбувалися, безпрецедентні за... Чим? Кількістю учасників, звісно, тут, скажімо, важко оцінювати, да? Це було більше, ніж під час помаранчевої революції, менше, ніж під час помаранчевої революції, тому що всі ці оцінки натовпу, які приходять на Майдан, вони дуже приблизні. Але в будь-якому разі подія цілком порівняна з нею. Але набагато триваліше, ніж помаранчева революція, це абсолютно очевидно. І, звісно, це надзвичайне сплеск насильства. Як з боку правоохоронних органів, про які ми чудово знаємо, так і з боку, власне, і протестувальників, да, і використання там коктейлю Молотова, використання, власне... Це вперше в Україні були використані, масштабних... здається, в такому... Ні, да. Ні, вперше. Так, да, так, да, так. Да, да. В таких масштабах, да, там не одна пляшка кинута, да, там щось підпалити, але кілька днів протистояння з використанням там каменів, палок, коктейлю Молотова, з там сотнями, якщо вже не тисячами поранених, да, збитими людьми. Це абсолютно безпрецедентні події для України. Для України, а як порівняти ці протести? Зокрема, чомусь, коли кажуть про коктейлі Молотова, ми згадуємо багато європейських протестів, де це якась звична справа. Поліція знає, як від цього захищатися, це не перетворюється в якусь таку істерію, що там палять живцем силовиків. Я жодним чином не закликаю до використання, просто, можливо, ти поясниш, як наскільки це вважається там особливою практикою в світі. Ні, ну, це, скажімо, використання таких методів, да, воно є досить типовим, да, особливо в останні часи в європейських країнах. І, звісно, поліція, вона краще вміє, да, протистояти таким речам. І при цьому, знову ж таки, начасно, наприклад, згадують, що в Іспанії нещодавно були прийняті досить такі суворі репресивні закони, проти яких Євросоюз чомусь не протестував. Як по відношенню до тих законів, які були прийняті 16 січня і потім вже скасовані. І в цьому плані, да, Україна, вона починає наближатися, да, до, так би мовити, європейських цінностей в протесті з використанням важкого насильства. Але, ну, знову ж таки, там є далі ще куди розвиватися. В Європі скоюються терористичні акти, і навіть не з боку ісламістських груп, першочергово, а якраз з боку етносепаратистських груп. В Північній Ірландії якраз велика кількість, в країні басків. Європол постійно фіксує досить такий високий рівень іноді зростання таких от терактів з приводу певних націоналістичних питань, з приводу ідеологічного радикалізму. Так що, знову ж таки, тут з одного боку є чим, можна чимось погордитися, да, що Україна наближається до Європи, але, знову ж таки, треба зрозуміти, що тут починаємо приступати якусь нехорошу межу. Якщо зважити, все ж таки, український протест мирний, якщо зважити те, якось науково, якщо науково-соціологічно його охарактеризувати загально. Загалом, да, принаймні до початку Євромайдану переважно український протест був дуже... Я кажу про Майдан. Ми зараз говоримо все ж таки про... Порівняно з іншими протестами, ні, не мирний. Тому що такого насильства ми ще не бачили. В Україні. Але раніше відсоток насильства був справді дуже-дуже невисокий. За нашими цифрами, ми
Точно фіксуємо. От як ви це фіксуєте? Власне, є певні типи подій, які включають нанесення шкоди людям або майну, безпосередньої шкоди, да? Тобто не виключаючи, скажімо, там страйки, виключаючи блокування доріг, які там з якоїсь точки зору теж наносять яку шкоду, але не безпосередньо все-таки. От, так от, таких от подій, ну, от, скажімо, в 2012 році було всього лише 10% від загальної кількості протестних подій в Україні. Причому більшість з них припала якраз на вибори з використанням от тих, що потім стало відомо як тітушки проти різноманітних опозиційних кандидатів. І причому в 2012 році це був сплеск насильства. Ми про це навіть якраз повідомляли саме таким чином. А до того от, рівень насильства був 4%, 7%, 6%. От, такого роду. Переважна більшість протестів в Україні, вони відбувалися у вигляді мирних пікетів, демонстрацій, мітингів і такого подібного. Я зараз просто скажу, Ірина Геращенко, народний депутат, сказала, що тільки-но в Черкасах апеляційний суд звільнив автомайданівця Романа Краснянчука під домашній арешт. Таке є повідомлення. Я хотіла запитую про протести в регіонах. Я теж знаю, що ви особисто звертали увагу на те, що трошки є Київський Майдан і є ще протести за межами Києва, на які все ж таки менше, так складається завжди, на столичні протести їм більше уваги приділяється. Що взагалі, за вашими даними соціологічними, відбувається в Україні, де зараз ще існують такі ядра протесту? Ну, мені зараз важко сказати точно, да, що відбувається в регіонах, тому що це моніторинг. І на що який там мають характер ці протести? Того, що ми чуємо з новин і час від часу так спорадично всі повідомляють. Ну, от, власне, збір наших даних займає певний час, тому от я не можу зараз сказати точно, да, скільки там процентів, відсотків протестів на Заході, на Сході, яких ще регіонах. От, що можна сказати точно? Що от те, що називалося якби народне повстання, да, після там 19 січня захопленням обласних адміністрацій, воно, власне, народним повстанням так і не стало. От, багато з цих адміністрацій були звільнені. От, до протестувальників так, власне, і вони не зібрали таку критичну масу, да, власне, з перехоплення влади на місцях у свої руки. От, а в яких регіонах? У багатьох регіонах, власне, так нічого не відбулося, окрім, власне, протестів або спроб, що захопити, які були досить швидко припинені. Які регіони, які речі не помічаються журналістами і медіа, на які регіони, які би, я би сказала, просто варти уваги, все варте уваги, там, якщо там щось відбувається, про що ми не згадуємо, можливо, тому що завжди говорять там про Харків, Донецький, Львів, наприклад. Чи є якісь... Ну, завжди, звісно, вони завжди більше уваги звертають на великі міста, і там, власне, ми фіксуємо більшу кількість подій, в тому числі тому, що там краще повідомляють про ці події, і, звісно, менше звертають уваги на події в маленьких містечках, не більше в селах. От, але також є і такий от ухил до, власне, зараз, до повідомлення про Євромайдан і все, що з ним пов'язано. Да? І при цьому менше уваги приділяється низовим соціально-економічним протестам, от, які піднімають питання, які якраз... А вони відбуваються зараз? Вони відбуваються. От, вони, власне, до початку Євромайдану це були найбільш часті протести. Протести з приводу затримок зарплат, з приводу екології, з приводу незаконних забудов, з приводу закриття поліклінік і шкіл, з приводу деградації інфраструктури комунальних послуг. От, такі протести вони складали от січня по жовтень 2014 року, от якраз той період, який ми там точно порахували, це було 56%, 57% може, в такому разі, від усіх протестних подій. Протести політичні, ідеологічні, за громадянські права, вони складали меншість. До чого призводили? Вони продовжуються і зараз. А до чого вони призводили? Як, наскільки успішними були такі пікетування, невеличкі страйки, якось можна оцінити? Тут по-різному. Тут, власне, якщо люди починають здаватися до страйку, то вони частіше досягають успіху. Страйк – це дуже успішна, насправді, форма протесту, якщо правильно організовано. І важливо навіть, що протести, які піднімали локальні соціальні питання, вони частіше досягають успіху. Влада частіше йде на поступ. Кілька разів були спроби, я би так назвала це, оголосити страйк, якою є основна причина
ми можемо сказати, що страйк не відбувся. А тому, що опозиція не має жодних контактів з трудовими колективами. Вона не має жодних контактів з реальними профспілками. Власне, це питання, наскільки сильні ці профспілки у нас є на даний момент в Україні, але тим не менше вони є. Є незалежні профспілки, які реально організовують боротьбу за трудові права. Є дуже хороші люди, навіть Конфедерація вільних профспілок України, от яка нібито підтримала Майдан, але так сама, власне, не була спроможна організувати теж страйк. Але основна проблема в тому, що опозиція не має контакту з робітничим класом. Тим класом, який має організовувати цей страйк. Ну, а що говорити про робітничий клас, коли в нас там в великих містах дуже багато офісних працівників? І так само законодавство, де він є, зокрема, там, в Києві, наприклад? А він є на Сході, по-перше. От, але також і в Києві він є. Ну, от, скажімо, до Євромайдану була дуже яскрава акція працівників містобудівельників, які прийшлися центром Києва з дуже виразною такою робітничою естетикою, от які не виплачували зарплати. Насправді от, і в Києві таких подій відбувається досить багато. От, зокрема, через невиплати зарплат. В Києві є промислові підприємства. І, ну, навіть якщо кажучи про офісних працівників, да, їхній страйк буде не настільки важливий, як, скажімо, там, страйк там, Криворіжсталі, от, але все одно вони є наймані працівники, вони можуть зупинити виробництво. Скажімо, там, протест журналістів, протест банківських працівників, да, протест касирів, він теж буде зупиняти якісь важливі місця в ланцюжку економіки. І, ну, насамперед, найбільше бояться протестів транспортників. Тих людей, які можуть просто зупинити економіку, можуть зупинити перевезення. От, і от, як тільки вони починають протестувати, вони дуже часто протестують і страйкують. Влада йде на поступки майже миттєво. В яких країнах? Чи в Україні так само? Це в Україні. Це в Україні. Ну, от у нас були страйки тролейбусників у різних містах. Не в Києві, але, скажімо, там, в Черкасах. Ну, скажімо, зараз просто мені не так легко згадати по пам'яті, да, так точно. Але, ну, ми робили статистичний аналіз. Як тільки люди починають приходити до такої конфронтаційної тактики, ще не насильницької, але коли вони починають уже не благати владу, а починають на неї тиснути за допомогою страйку, от, і коли в них є конкретні питання, які вимагають вирішення, виплата зарплати, підвищення зарплати, влада набагато частіше йде їм на поступки. Я зверну увагу, зокрема, на твій оце останній матеріал, здається, був, який називається «Українські протести, вони не лише про Європу», де ти звертаєш увагу на те, що медіа недостатньо говорять. Це передостаннє, так? Yeah. Медіа недостатньо говорять про крайньо правих, про правицю, не звертає, і навпаки. Раніше, зараз говорять дуже багато, але є певний заклик відмежуватися від праворадикальних сил. І навпаки, ти, наприклад, там наводив приклад, що виходом може бути ось такий страйк студентський. Так. Але що ти скажеш за рахунок в той же час? Добре, але багато людей сьогодні, коли ти починаєш спілкуватися з ними, вони покажуть, що певні результати були досягнуті винятково, коли цей протест перейшов в іншу форму, коли люди почали кидати коктейлі Молотова, і тільки це завдяки цьому довелося, там, влада тільки так почула. І без участі крайньо правих сил нічого не відбулося. Ніяких би поступок, законів. Власне, не зовсім так. От нічого не відбулося. Тому що на даний момент що ми маємо? Ми маємо Януковича при владі, який, власне, нікуди поки йти не збирається. Ми маємо там багато чуток, що про переформатування більшості, про те, що там якісь народні депутати з партії регіонів приєднаються до опозиції, приймуть конституційний акт, але це все знову ж таки залишається якимись такими розмовами. І чомусь завжди виходить построїти, вони так і не приєднуються. От, власне, що в результаті ми маємо? Ми маємо загиблих людей, ми маємо сотні тисяч людей поранених, ми маємо заарештованих людей. І, ну, власне, далі результати того, що ми маємо посилення власне крайніх правих в цих протестах. Вони починають ставати набагато більш помітними, вони збільшують надзвичайні кількість своїх прихильників,
кількість людей, які до них підписуються на соціальні мережі, кількість людей, які почне звертати на них увагу, власне, правий сектор стає таким от незалежним ньюзмейкером. От новини від нього розходяться так само, як новини від Януковича, від уряду, від парламенту, від опозиції парламентської. От ми отримуємо такого от незалежного крайнього правого гравця, і от в загальному рахунку такі от результати вони дуже насправді сумнівні. Починають з'являтися якісь такі стромні люди, да, які починають перевіряти документи на вулицях. От, не маючи на це жодних законних підстав. На вхід в український дім, да, потрібно показувати якусь перепустку. Не зрозуміло для чого, не знову ж таки не зрозуміло на якій підставі. От бачимо, власне, от такі от парамілітарні загони на вулицях, да, люди в камуфляжах з бітами, з власне, можливо, з іншою зброєю, про що вони, власне, досить відверто починають говорити. От тому і в результаті ми маємо ту саму владу, да, на тих самих місцях. Східні регіони, південні регіони, вони досі не підтримують Євромайдан. От це, власне, показують останні опитування. Захід, США та Євросоюз досить відверто заявили, що вони не підтримують насильницький протест. І в тому числі тому, що в ньому значну участь беруть крайні праві сили. Тобто от ні про яке народне повстання для них не йдеться. Це за рахунок... І от це реальний програш. За рахунок... Але скасовані закони про амністію, кажуть. Да, да. Не кажу, не закони про амністію, а закони, диктаторські закони 16 січня, вони скасовані. Да. Тобто це можна теж вважати програшем? Чи... То я кажу, я там опоную, посилаючись на, там, на ту дискусію, яка триває в суспільстві. Ну, але у скасуванні законів 16 січня, да, власне, насильство було ж зовсім не єдиним фактором, навіть якщо вважати, що це був фактор їх скасування, да, і що без певної подальшої радикалізації протесту, да, і з продовженням цих от безсенсовних віч, що неділі, які нікуди не рухаються, да, то Янукович міг би робити все, що власне завгодно. У той момент, да, власне, протест мав кудись рухатися. От і от насильство був не найкращий шлях розвитку. Який тоді протесту. Був би найкращий, тому що ще от ми в неділю чекаємо чергову віч. Да, ми будемо чекати на нову віч. Спираючись на якийсь історичний досвід, ви можете сказати. Власне, організація політичного страйку, але не в той спосіб, який має організовувати опозиція, і не від опозиції. Це власне тут уже починається питання про якусь власне ліву альтернативу Майдану. Скажіть, чи може вона розвинутися на цьому? Чи зможе з'явитися якась альтернатива, яка буде спиратися на трудові колективи, яка зможе їх закликати до політичної боротьби? І власне, от ця от політична боротьба потім уже далі буде переходити і на більш глибші питання. На питання, які будуть стосуватися роботодавців, на питання, які будуть стосуватися перерозподілу власності. Це набагато важливіше питання насправді для розвитку України. А за рахунок чого праві сили отримали так багато симпатиків? Зокрема, і серед, я не знаю, серед поміркованішої частини, яка ніколи не... Ну, це насправді довгий процес, тому що, перше, досить давно «Батьківщина» та «Фронт змін», вони, по суті, легітимували крайню праву партію «Свобода». Вони з нею проводили багато спільних акцій, тому, власне, фіксували це от зростання там, з 2010 по 2012 рік. Як в 2010-му там було лише 20% спільних акцій між об'єднаною, ну, тоді ще не об'єднаною позицією, але «Батьківщиною», «Фронтом зміни», «Свободою». А в 2011-му зростає, в 2012-му це вже було під 40%. Да, «Батьківщина» і «Фронт зміни», вони, власне, легітимували, нормалізували крайню праву силу. Ту силу, яка, наприклад, в багатьох європейських країнах от існує якийсь такий санітарний кордон, як це але називається. Але люди, які, зокрема, підтримують той самий правий сектор, да, так, який з'явився, вони не говорять, що це не стосується партії «Свобода», конкретно партії «Свобода». То ви зараз говорите про свободу, але... Ні, ну, але ми маємо розуміти, от, що крайні праві, вони теж різні. От є свобода крайні праві, і про це теж треба говорити, так? Тому що, можливо, для багатьох людей це сприймається як нормальні українські патріоти. А це насправді ні. Це реально етнічні націоналісти. Деякі з їхніх активістів, вони приймають участь у нападах на людей. Скажімо, власне, знову ж таки, інше питання, про яке медіа не говорять, це участь
ультраправих в нападах на ґрунті ненависті, нападах на мігрантів, нападах на людей іншої сексуальної орієнтації, нападах на ґрунті ідеологічної ненависті, на лівих активістів, на профспілкових діячів. От, власне, на самому Євромайдані, такий от МОП, натовпу ультраправих, він напав на двох активістів від Конфедерації вільних профспілок України, які роздавали профспілкову листівку, от, звинувачуючи їх в тому, що вони комуністи, і, власне, наносячи їм серйозні поранення. От, і кількість таких нападів, вона є досить таки помітною кожного року. Ну, скажімо, у 2012 році от В'ячеслав Ліхачов, який робить систематичний моніторинг таких нападів, він зафіксував 19 таких поранень. І, власне, в деяких випадках і попередніх років вони закінчувалися і смертю людей. Не так давно українські, я навіть не можу сказати, різні громадські діячі, науковці звернулися з такою заявою англійською: «Київський Євромайдан – це визвольна екстремістська масова акція громадянської непокори», де, зокрема, закликали західних коментаторів висловлювати, бути дуже обережними в тому, як вони пишуть про українську правицю, про участь. Зокрема, я хочу зачитати, що серед насильницьких та ненасильницьких протестувальників також є різного кшталту радикали, крайньо праві, крайньо ліві. Однак рух як цілісність просто відображає все українське населення, молодих і старих. Посилений фокус на правих радикалах у міжнародних медіа є недоречним та оманливим. Таке надмірне висвітлення пов'язане з сенсаційним потенціалом край етнонаціоналістичних гасел, символів чи уніформи, ніж власне ситуацію на місці. І говорять про те, що це може нанести певної шкоди. Автором проєкту, координатором колективної відозви є політолог Андреас Умланд. І чимало українських, я попрошу, можемо, я зараз на цьому екрані, зараз покажу, хто там, зокрема, там чимало людей, які займаються, які вивчають це питання, починаючи там від Тетяни Безрук, яка є, досліджує і представляє, тут написано міжнародну амністію, Максим Буткевич, дослідник ксенофобії, Тарас Возняк, головний редактор видання «Ї», є тут і Олексій Гарань, і Мрідула Гош, дослідниця знову порушень прав людини, і Вахтанг Кіпіані, багато різних людей, Михайло Мінаков, Андрій Портнов, тобто люди, які доволі гостро весь час традиційно говорять про небезпеку, але вони закликали в цьому, і Антон Шаховцов, дослідник правого екстремізму у Східних та Західній Європі, вони всі сказали, що нині зараз треба дуже обережно, навіть не те, що обережно, закликали Захід ставитися більш відповідально. Ви їм заперечили. Але я думаю, що ці люди доволі добре знають, що відбувається. Вони дуже добре знають і про напади, і про переслідування. Вони не на пустому ґрунті зробили цю заяву. Ні, це абсолютно, я ніколи не мав наміру там применшити їхні заслуги і там, те, що вони зробили. Але проблема зараз, що коли якраз крайні праві на такому підйомі, коли вони настільки помітні, а люди, які ними професійно займаються, чомусь починають шукати там руку Москви, як там Антон Шаховцов зробив там певне таке. Якого самого часто звинувачують українські крайні праві, завжди називають Антона Шаховцова рукою Москви. Шаховцов, можливо, тепер виправдався в їхніх очах. Але коли ми бачимо таке зростання уваги до крайніх правих, коли ми бачимо, що вони грають настільки важливу роль в протестах. Коли ми бачимо, що вони проникають у структури самооборони Майдану, коли починаються всілякі там полювання на тітушок, якісь ганебні стовпи на Майдані, речі, які нагадують середньовіччя, чесно кажучи. Люди починають відшуковувати якісь там кремлівські змови, починають звинувачувати мас-медіа. А як в такому випадку реагувати, коли справді ці провокації відбуваються? Ми знаємо, що є цілеспрямована кампанія дискредитації Майдану поза тим, від влади. Але це перевертання проблеми з голови на ноги. Тому що дискредитують Майдан насамперед не
західні ЗМІ, які ганяються за сенсацією, вони справді ганяються за сенсацією. І не кремлівські змови, і справді є люди, які працюють там на, власне, на задоволенні інтересів російської політики, можливо, там отримують за це гроші. Ми там чудово знаємо, чиї інтереси там висвітлює канал Russia Today. Це, власне, там основа от цього дослідження Антона Шаховцова. От. Але це не дивина. Корінь проблеми в тому, що на Майдані реально є крайні праві, реально є люди з неофашистськими поглядами, реально є люди, які раніше вчиняли злочини на ґрунті ненависті. І ці люди, вони є як на низовому рівні тих от людей, які безпосередньо беруть участь у насильстві, так і серед, власне, так би мовити, керівництва Майдану, да, в тій мірі, в якій ми взагалі можемо говорити про це. От коменданти в КМДА, комендант Майдану, да, Андрій Парубій, власне, один з засновників Соціал-національної партії України, потім один з керівників Патріоту України, коли він ще був молодіжкою Соціал-національної партії багато України. Багато хто скаже в той час, що без них би нічого і не було. Тобто вони створюють ту можливість справді захистити Майдан, захистити, щоб він, вони там присутні постійно. Але от це питання не для виправдання, да, от, їхньої участі, а це питання для постановки проблеми. Чому без таких сил, які з іншого боку, да, без них, може, нічого не було, да, вони може, додають якісь людські організаційні матеріальні ресурси, от, а з іншого боку, вони і дискредитують Майдан для половини населення України, які ніколи не будуть підтримувати їхню етнонаціоналістичний порядок денний. От, і вони дискредитують його для західної громадськості, вони дискредитують його для західних урядів, от, які так і не наважилися на якісь реальні санкції по відношенню до Януковича, які ну, то, цілком відверто то, штовхають опозицію до перемовин з ним, до якогось компромісу. От, і цілком було б задоволені от, якимось таким от коаліційним урядом між опозицією і Януковичем, це б цілком би їх... вдовольнило. От, вони не підтримують реальне повстання проти Януковича, да, тому що бачать, що от, хто може реально набути політичні очки, політичні бали на цьому повстанні. Ну, тут можемо говорити також, запитувати, які є причини такої повільної реакції Європейського Союзу, можливо, це внутрішні також їхні чинники, не тільки. Але це один з факторів. І останнє запитання, ми сьогодні... Також на цьому тижні протягом останніх 10 днів відбуваються наймасовіші протести від завершення війни в Боснії. Чимало людей навпаки кажуть, що там таке швидке реагування, спалено було адміністрацію президента, протест був, мав інший характер, ми розуміємо, він викликаний насамперед корупцією, безробіттям, він дуже-дуже-дуже соціальний. В чому основна відмінність, чому там все-таки ця така силова дія, можна сказати, вона досягла певного успіху? Ну, мені найбільше цікаво в боснійських подіях, власне, не там таке швидке там насильницьке розгортання. От, але, по-перше, чіткі соціально-економічні підґрунтя, там люди протестують проти, власне, низького рівня життя. От власне соціально-економічні питання, які дуже слабко піднімаються на самому Майдані. От у цих вимогах, та от, які висувалися на Майдані, там іде мова про якісь певні юридичні зміни, там про повернення Конституції 2004 року, та там давайте замінимо парламентсько-президентську республіку навпаки, президентсько-парламентську республіку на парламентсько-президентську, і ніби від цього щось серйозно зміниться в країні. А, скажімо, питання про перерозподіл власності, про реальне підвищення рівня життя, воно ну, навіть не ставить. От принаймні на рівні якихось офіційно сформульованих вимог, хоча якщо попитати людей, там та, напевно вони скажуть, що їх насправді найпершу чергу турбує. От. А друге, дуже важливий урок та, для України, що боснійські протести, вони відверто антинаціоналістичні. От. Там проголошується там, гасло «смерть націоналізму». Те, що, скажімо, там, на вулицях Києва взагалі не можна зараз уявити. Таких людей, які там спробують зараз заявити про це на Майдані, от, якщо не поб'ють, то виштовхують за межі протестного табору. Як, власне, сталося з анархістами. Є певна історія, тому що Боснія – країна непроста, де є певні етнічні меншини, і вся політична проблема є складною, тому що там босняки, тобто боснійські мусульмани, хорвати, серби уживаються в одній країні, складна конституція. Складна форма правління, така трошки штучна, де такий етнічний поділ частково не давав можливість якогось прогресу економічного, якогось нормального, так всі ці закріплені речі не давали можливості
Розділ далі розділяв країну. Дякуємо, Володя. В нас вже є спасибі за те, що ми поговорили про декілька питань. Підняли, я передам.